Лист Пущин 3 жовтня 1944 року. Добрий день чи вечір, мої рідні і любі, Киля, Коля, Вітя і Шурочка. Перш за все хочу повідомити, що поки знаходжусь жив і здоров, і ще побачимось з вами. Привіт, батько, матір, сестри, небозі сини. Братовим із сім'єю желаю всього хорошого, життя і від Бога доброго здоров'я. Привіт твоїм сестрам і Іванові сім'ї. Желаю хорошого життя. Привіт всім рідним і сусідям. Киля, я хочу тобі повідомити і одноразово благодарить за ваше письмо і за ваше, що ви готовність мене зустрічати, мої любі, мої дорогі жена і синочки. От ви не безпокойтесь обо мені. Як буду жив, я вам буду благодарен. А умру, то з того світу буду добрий привіт. Киля, я твоє письмо получив вечором. І ти пишеш увечері і називаєш вовчим чорнилом. Я получив 2 жовтня ввечері, даю одвет 3 утром. Тепер я свою душу обеспокоїв зря. Можеш і не писати багато, бо тобі немає часу. Тепер я пишу сину Колі, своєму господарю. Коля, плоха твоя судьба випала, що ти з малих літ заміняєш хазяїна. Тобі дуже тяжко. Тому допомагай матері. Слухай матір, вона тебе поганому не учить. Як ви будете щасливі, да я останусь живий, і я вернусь і облегшу вашу роботу. Коля, ти учись читати, бо в читанні книжки пиши мені письмо, щоб не забув грамоти, бо дуже плохо неграмотному в всьому світі. Любі жінко, сини, благодарю за ваші гостинці, що держите для мене. Я вернусь, то і вам привезу гостинці. Киля, в мене потребності ніяких немає. Погода стала дождлива, гроза. Видали все нове, кормить хорошо, живемо в хорошому отношенні. Киля, я тобі вислав гроші по переводу 130 карбованців і вислав через штаб. Киля, стоїть ще велика опасність, но бока будьте живі. Жму рученят і цілую. Незмінна ваша, Житомирська область, Луїнський район, село Новоселка, Довбні, Киль Михайлівна, польова почта 0349. Рядовой Довбня Емельян Степанович. Погиб 1 ноября 1944 года. Ему было 37 лет. Захоронен в братской могиле в Чехословакии, деревня Доброслава.